У маленькому, але дружньому колі, озброївшись зошитами та ручками, ці жінки прийшли на чергове заняття з української мови. Курси Солов'їної проходять на базі Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Слухачі здебільшого люди поважного віку. Більшість цих жінок – переселенки зі Сходу та Півдня України. Зокрема, для пані Ліліани курси не лише можливість покращити володіння українською, а й цікаво провести час. Дома одної сидіти – це дуже складно. Тут у нас атмосфера така гарна, спілкуємося, ми так здружилися всі, разом ходимо і до музеїв, і майже все місце ми обійшли, все. Дуже нам подобається Рівне. У рідному для себе Миколаєві жінка послуговувалася у побуті російською мовою, лише на роботі використовуючи українську. Розповідає, коли приїхала у Рівне, побоювалася реакції містян на свою недосконалу солов'їну. Однак нічого подібного не було. Я хвилювалася, боялася, як нас будуть сприймати місцеві мешканці, але ж все добре. Ніколи ні зауважень не було, нічого. Навпаки, люди добрі, допомагали, підказували. Викладачка курсів Світлана Мельниченко говорить, що на заняття приходять не лише переселенці, а й рівняни, які хочуть покращити рівень володіння рідною мовою. Додає, що основне завдання – поліпшити мовлення, і роблять це за допомогою різноманітних словесних ігор та розповідей. Головне своє завдання – це залучити їх любити українське. Згадуємо традиції, якісь звичаї, багато розмовляємо, трошки практикуємось, суто тренуємося і пишемо, і говоримо, виправляємо помилки, і навіть читаємо художні твори вголос, читаємо в ролях. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді на Київській 18 курси української мови проводять двічі на тиждень. Подібні заняття відбуваються не лише тут, а й у кількох місцевих навчальних закладах. Викладачі вже помічають прогрес учнів та бажання вільно говорити солов'їною. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.